ми 17 ми закупили за кошти бюджету фонду. Це невелика, дуже-дуже така маленька, маленький захід в наших загальноміських програмах, міських програмах по підтримці і соціально незахищених верств населення, і наші заходи в рамках програми здоров'я, тому що є багато заходів, які якраз направлені на те, і це діточок стосується, і дорослих, для того, щоб покращити той спосіб життя, для того, щоб надавати якісну медичну допомогу. Ви знаєте, у всьому світі золотим стандартом лікування цукрового діабету першого типу є саме тонкою терапією. І мене тішить, що саме діти в Одесі доєдналися до цієї спільноти помпоносіїв. Тому я так вважаю, від всіх батьків хочу подякувати пані Петрині за відстоювання нашого проєкту у міській раді, пану Нікарисяну за підтримку, пані Велічко за те, що вона створила і організувала цю програму. Я хочу подякувати нашому лікарю пані Шпак за те, що вона разом з представницею Метроніку навчала нас і відповідала терпляче дуже на всі наші запитання. Дякую.